Hello, Dolly. This is Louis. Dolly, it's so nice to have you back where you belong. Всім привіт! Ви на каналі Royal Shave. Сьогодні у нас гоління. Гоління, як бачите, я не в своїй ванні вдома, на природі, в лісі. Ось захотілося мені спробувати поголитись на природі. Ось давненько щось таке ідея крутилась в голові. Я сьогодні от вирішив зняти таке коротке відео гоління на природі. Ось, скажу зразу, це не панти, друзі. Багато хто з ветшейверів голився, ну, там, зокрема, Олег Бритва, канал в горах, Олег Бріть і не Бріть знає, теж в горах голився. Багато хто на велосипедах, ну, в різних, так само, різними способами і будь-де голилися. Мені просто захотілося, так як колись під час війни, знаєте, солдати ж не голились, там, наприклад, в ванні. В польових умовах, в лісі, в полі, в своїх наметах, або один одного, або самі голилися ось так, в таких умовах. Тобто віддалених від, скажімо, таких оптимальних, як ми звикли, в ванні, під чашечку кави чи під якусь музику. Просто отак ось. І в мене таке виникло бажання зняти такий відеорепортаж. І тож, я ось недавно приїхав в ліс, буквально може хвилин 5-10 тому, знайшов таке місце, щоб освітлення більш-менш хороше було і щоб телефон було де прилаштувати, знімаю на телефон на одному з деревів, а на другому, щоб дзеркало можна було почепити. І ось я знайшов. Правда, скажу, що комарів дуже багато, комарі так кусають, не знаю. Потрібно буде дуже швидко голитись, щоб мене ці комарі не з'їли. І так, телефон я вже камеру прилаштував. Ось таке взяв з собою дзеркало. Воно мені дуже дороге. Дісталось це мого діда, якого вже немає на цьому світі. Ось я його трішки відреставрував, воно, бачите, таке під мідь. Ось. Хороша річ, вирішив зберегти. Ось, все, дзеркало прилаштоване. Взяв я також з собою в термосі свого сина гарячу воду. В такому велотермосі холодну воду. Також взяв помазок від ArtRazer, кабанчик. Вирішив працювати сьогодні на обличчі, чашу сюди не брав, ось такий 27 мм, в попередньому огляді він був. Ось такий красень, кабанчик, крем Прорасо, жарко, жара повернулась тут у нас на Львівщині. Авторшеймами сьогодні буде такий алкогольний тонік. Від пані Олени з Києва Литвин і ось такий гель, теж її. На оглядах вони в мене були. Хороші запахи. А голити сьогодні будемо. Я замотав її в пакетик, так щоб ніде нічого не бритвою, яку мені надіслав на огляд Віктор Можаєв. Бритва від Романа Камлаша. В такому футлярі. Ось така красуня. 6 восьмих. Вігнутість наполовину. Ну, на розпакуванні ви мали змогу подивитись на неї. Ось така чудова красуня. Зелена ручка. Ось такий клинок. Хороший.
Сьогодні перший раз буду голити з цією бритвою. Вирішив взяти сюди на природу. Тож, починаємо. Зараз я вмиваюсь, робимо пінку на обличчі і починаємо з нашого гоління. Трішечки такі умови. Я ще не голився в таких умовах. Ось, далеко від, так скажімо, від ванної кімнати. Але, як то сказати, захотів і зробив. Ще раз кажу, хлопці, це не понти, це не то, що там, зняти десь там на природі, чи десь там в горах, понтується там, ще щось. Ні, це просто розширити свій, так сказати. Ну, хочеться щось спробувати нове. Ну. На природі, чому б ні? Хороша погода, пташки співають, ліс, сам нікого нема. Комарі літають, кусають. Чому б ні? Ось. Водичка закінчилась, не намочив помазок. Ну, нічого не зробиш. В холодній воді зараз його. Хоча він там, холодна вода йому нічого не допоможе. Комарі кусають. Але хоча б так. Я так вибачаю, що я так зникаю. Так сказати, з камери, бо тут у мене все внизу, всі засоби розкладені на сумці. Я так, щоб їх взяти, злегка, знаю, добре мене видно, ніби добре. Став трішечки туди сонечко, щоб я в кадрі дивився більш-менш добре. Знайшов таку галявину тут в лісі. Ось. Думав, комарів буде менше, ну комарів дуже багато. Там люди йдуть, дивуються, а я голюсь на камеру. Трішки рідше зробимо. Так, погнали. Так, нема де салфетки покласти. Так. Ще раз, бритва від Романа Камлаша, 6/8, вігнутість наполовину. Поїхали.
Так, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що бритва йде дуже м'яко. Нова заточка. Шикарно йде. Шикарно йде. Ось такі невеличкі вже є. Позрізав. Комарі кусаються. Позрізав такі невеличкі якісь горбики. Ось були вони в мене на обличчі, так що, друзі, це не є порізи, це є. Цікаво так поголитись на природі. Терець легенький. Цікаво, цікаво бритва голить. Кажу, йде так м'яко. Я з собою салфетки. Салфеточки витираємо це все. Ось як швидко якось прийшов я перший прохід. Так, омиваюсь. Йду на другий. Так, все добре, тільки кажу, не повезло з комарами. Комарів дуже-дуже багато. Комарів дуже-дуже багато. Кусають нещадно. Нічого, якось ми поголимось. Хотів екстремальних умов, маю. Ваня набридла. Ось. Руки, щоб були сухі. Так, йдемо на другий прохід.
Дуже цікава бритва. Хочу сказати, що така трішечки дзвінка. Я не знаю, чи камера ще й на вулиці передасть цей дзвін. Трішки така дзвінка, але щоб порівняти, наприклад, з моєю українського виробництва бритвою Консул від Art Razor, то трішечки інший. От інший різ. Ну, інший різ. Мається на увазі інша заточка. Але знаєте, що пан Роман, не знаю, чи він ще зараз там працює, це майстер, знаю, він працював в Art Razor, чи працював, чи працює, не буду казати. Знаєте, ось так і порівнюю. Через це і порівнюю його бритву з бритвою Art Razor. Дуже йде м'яко. Йде дуже м'яко, цікава заточка пана Романа. Цікаво, отак гулюсь і насолоджуюсь. Так легенький вітерець, пташки поспівують. Приємно так. Ну, від такої жари, знаєте, сховатись трішечки в тінь. Кажу, жара повернулась. Вчора так було досить жарко. Хоч і короткочасні грози, дощі. Але досить нас тут жарко. Ось так. Втікти від спеки, на природу погулитись. Бачите, тут зрізає нова заточка. Ось якісь були нерівності після попереднього гоління. Якісь прищики, якісь це все. От бритва, як і Консул, пам'ятаю, яка з нею голився. А зрізає все на своєму шляху. Можливо, добре не підготував, бачите, добре не розпарив. Вода така була, знаєте, я вдома привик, добре розпарив, господарським милом миюся, а тут так, знаєте, ну, вже як є. Але хочу відмітити бритву. Бритва дуже-дуже гостра. Дуже комфортне гоління нею. Тут зрізає буквально все на своєму шляху. По чистоті дуже чисто голить. От 2 проходи зробив. Є ось тут ще в своїх зонах проблемних.
Потрібно там доголитись, але голить в загальному дуже чисто. Беручи попереднє гоління станком, то вона набагато менш агресивніша, ніж той станок. Є там станок, підказував, що там лезо, одна сторона під одним кутом заточена, друга під другим. Я цього не знав, можливо, я його виставив більш агресивною стороною і таке було ніби трішки агресивне гоління. Але поголився зато чисто. А тут навпаки, тут все м'яко йде, гарно, чітко. Не потрібно давити, бо бритва ще не вкаталась, свіжа заточка. Ще після заточки ніхто нею не голився, от перший я, так що кажу. Бритва дуже цікава, в першу чергу. Заслуговує на увагу. Дуже хочу ще відмітити, що дуже зручно лежить в руці. Тобто, бо є такі бритви, що знаєте, ці що, так скажімо, нові бритви, які роблять майстри. Багато хто на це увагу там не дуже так звертає. Зробив клинок, а він погано лежить, наприклад, незручна. Ця бритва дуже зручна, все обдумано. Така теж маневрена, така розмір то, що треба, знаєте, 6/8. Ось. І класна бритва, нічого не буду казати. Олександр Подолян ними теж голився від цього майстра бритвами. То вони йому теж дуже сподобались. Були в нього вони на огляді. Ось так що хороші бритви робить Роман Камлаш. Десь тут родимку підцепив. Кажу, бритва третій прохід бомба. Це, що я очікував від неї, ідеально. Це просто ідеально. Ідеальне гоління, ідеальна чистота. То, що кажу, нова заточка, от в мене є таке. Тільки візьму хтось після заточки, чи це Будулай відісле, чи Юра Кравченко, чи будь-чия, навіть і Романа. Третього заточника я пробую. То скажу, тільки новою бритвою десь поголився. Рідко коли вдається без таких міні-травм. Десь щось зрізав, десь щось, якийсь горбик, якийсь десь там прищик був, чи навіть добре не загоївся, все. Бритва зніметь його навіть. І ніби не давлю, знаєте, все акуратно хочу. Травмуватися ж не хочу сам себе, але... Такий тут трішечки носик такий. Ось бачите? Носик такий трішки гостренький. Ось я тим носиком ось тут себе вже на родимці чеканув. Дуже потрібно обережно бути. Не гарно відбивати якісь бороди, від обкантовочку, так, але біля вух там особливо, біля такої ділянки біля носа. Потрібно бути достатньо акуратним, щоб не травмувати себе.
Так, тут же трішечки кров. Взяв я з собою гель від порізів. Мабуть, прийдеться ним все-таки покористуватись, то підцепив я родинку з цим носиком. Ну, трішечки підсохло мило. Кажу, мило пінка від крему. І вже так, кажу, ковзання вже не таке, як повинно було би бути. Так. А так ніби непогано. Кажу, дуже гостро, бритвою я повністю задоволений, як вона голить, як вона себе показує в роботі. То що кажу, я підозрюю, що погано я підготував шкіру обличчя, це раз. Мило, тут вітер, жара на вулиці, мило пінка з крему трошки підсихала і ковзання таке було, знаєте. Плюс нова бритва, ну в мене є таке, ну, плюс умови десь на вулиці, знаєте, трішечки можливо якесь хвилювання, нова бритва, добре її не знав, не знаю. Всі чинники взяти докупи і от такі травмочки я от сьогодні отримав. Бачите? Ну, воно не сильно, тут був отут і тут прищик. Лише ось тут, що носиком свою родинку трішечки підрізав. Ось. А так, ну це все таке. Як кажуть, до весілля заживе. Ось. Так що це все дрібниці життя. Зараз припечу це все одеколончиком. Ось. Це все діло, це все проведемо дезінфекцію, це все пройде. Ось, а в загальному хочу відмітити бритву. Бритва дуже хороша, дуже вона мені сподобалась. Так що можете сміло, можу рекомендувати заточку цього майстра, дуже вона мені сподобалась. Ще раз, майстер Роман Камлаш з Чернігова заточує, реставрує клинкові бритви, виготовляє їх з нуля, так що кому цікаво,
Хто знає, хто ще не пробував, можливо, а вагається, думає, пробувати, не пробувати. Всім раджу, спробуйте. Ось це вже я Г-подібною бритвою голився його заточки. Це його бритвою і його ж заточкою. Ще от я собі заточив свою німецьку бритву Ерусту. Теж десь спробую в якомусь відеоогляді цю бритву, зокрема заточку, як тримається німецька бритва. А так в загальному заточка класна. Заточка класна. Ось таке гоління. І так наносимо засоби після гоління. Алкогольний тонік. Ох, я вже. Як влив, то влив. Припік, добре. Кажу, подразнення отримав трішки на шиї, тут саме більше пече. Там де все це позрізав. Ось. Хай впитується. Пізніше нанесу гель. І так, кремом кажу, я теж задоволений, я вже ним не раз користуюсь. Кажу, тут можливо на вулиці трішки вітер, знаєте, жарко і трішечки пінка підсихала, і тому ковзання було не на ура. А так, голінням я задоволений. Ну, якщо не взяти до уваги ось такі невеличкі травми. Але в загальному природа, гарний настрій. Дуже-дуже сподобалось. Так що раджу всім. Не лише в ванну, кімната, десь виходьте на природу. Чого мені от захотілося спробувати. Пробувати, і от в мене було таке, як то солдати колись раніше ось в таких умовах, так скажімо, польових голились. Красиво, свіже повітря, ліс, пташки, трішки комарі, не без цього, але ось таке гоління прийшло. Так, наношу гель Aftershave і буду помаленьку закінчувати відео з природи. О! Супер! Шкіра буде еластична, м'яка, все втонізується, все заспокоїться. Все буде добре. Все, на цьому в мене все. Не зупиняється, потрібно зараз буде гелем прораса від порізів нанести. І тож на цьому в мене все. Ось таке було гоління на природі, новою бритвою, від нового майстра. Дякую за перегляди і до нових зустрічей в ефірі. Всім пока!